Урочисті проводи юнаків з Коломиї та району відряджали до війська. Проводжати призовників урочисто уже стало доброю традицією. Для молодих захисників рідної України добрі слова лунали від духовенства, військових та влади. Жовтень-листопад. Призвати на строкову військову службу придатних за станом здоров'я до військової служби в мирний час громадян України чоловічої статі, яким до дня відправлення у військову частину виповнилось 20 років, та старших осіб, які не досягли 27-річного віку і не мають права на звільнення або відсрочку від призову на строкову військову службу. Я впевнений, що ви будете достойною зміною тим хлопцям, які зараз служать, а також гідно і щастя будете нести службу в тих військових частинах, куди вас буде призначено. Принагідно хочу звернутися до присутніх батьків, висловити їм щиру людську вдячність за те, що ви виростили, виховали і сьогодні відряджаєте цих наших молодих, юних хлопців до лав Збройних сил України. Минулого року, коли почалися бойові дії на Сході, був призваний по мобілізації. Зараз, на даний час, служу в армії і думаю далі продовжувати службу в армії. Я вам хочу сказати, що не потрібно боятися того, що ви йдете в армію. Це навпаки треба гордитися, адже ви будете захищати свою країну і свою батьківщину, захищати своїх рідних від нападу чужинця. Вона вчила любити. Тому ми за вас молимося. Благословення Всемогутнього Бога, Отця і Сина, і Святого Духа нехай зійде на вас і перебуває завжди з вами. Амінь. Святого Духа, і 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 Свят